Следующий выступающий у нас Осипов Иван Дмитриевич, практикующий бортник. Тема выступления «Борчество. Национальная историко-культурная, всемирная нематериальная ценность. История и современность». Да, ми одразу пчелу закрили. Пчелу закрили, одразу можно сказать, что у нас 17 года бортництво, як сама культурная форма пчелярства, она внесена в державный список историко-культурной коштовности Беларуси. А з уже 20-го года это сусветна спадщина. Тому кожна вёска Китая, Азербайджана, Армении и інших країн світу, навіть Бразилии, и они уже ведают про наше бортництво. Мы его в 20-м году оборонили на сусветном там симпозиуме, я же не ведаю, як це називається. Ось, і зараз гэта промысел, по сутности, это не бизнес, не деятельность, это больше творчая деятельность человека, это промысел, яким займаються не тільки у нас, это займається Полесье, займається Україна, Польща, Білорусь. Це зараз у сусветному списі нематеріально-культурних коштовностей. Процес складаний. Я просто схему покажу. Бачите, який? Це як технологічний процес виробу ніяких методичних прилад праці. Бо треба, окрім того, що я як ініціатор це ініціюю і удільничаю в цьому процесі, головне це люди. Головне це бортники, які дозволяють нам, по сутності, от их ім'я выступить и оборонить гэты элемент. А в процессе треба собрать всю информацию, ее правильно интерпретовать. И тут головне в сенсі показать это свету так, как свет зрозумел. Ну, например, з Непала люди не зрозумеют, что такое пчелы живут у дрелі. У них пчелы живут на скалах высоко на 100 метров. Им треба это все розтлумачити. Это треба розтлумачити любому человеку в этом свете. Мы эту працу зробили. Мы майже 2 года робили. Хто ми? Ну, зрозуміло, у нас команда велика, я був ініціатор як і державного спису, так і ЮНЕСКО. Я вже давно займаюся, спочатку, звісно, займався популяризацією і дослідженням бортництва, менавіта самого бортництва як культурного елемента. І досліджував його з різних боків. Спочатку я шукав хоч неякі свідчення графічні, в сенсі фотоздимки архівні, відео, фільми. Ну и, конечно, книги. Книги. И сегодня я уже назбирал там по 1000 разных книг, которые тычатся бортництва от 1750 года до сегодняшнего часу. Вот. А кроме того, я уже казал, что я инициатором выступал як внесение в спис ЮНЕСКО, так и в державный спис. И сегодня я занимаюсь таким больше инновационным проектом, это створение такого устойлivого резервата, где по технологиям бортництва, именно бортников, яким не навчали, спадщинных бортников, я спробую на певной территории развивать эту тему, конкретно эту тему. Ну и, конечно, покуль я становлюсь бортником соправдным, да, у меня там есть и пчелы, и там и колоды, и джали для меня пчелы, и прошел я их рост пчелами, и все что угодно, но все равно я еще учусь у своих сябров бортников, у своих наставников бортников и переймаю эту традицию. Что это такое, знову ж переймання? Розумієте, я удільничав у всіх процесах, від самого початку, від самої ранньої весни до самої поздньої осені. І во всіх процесах, які удільничає сам бортник, спадщинний бортник, я приймав уділ. Ось. Окрім того, знову ж популяризація, вона складається з різних елементів. Це і виступлення, це і створення відео, документальних відео, не тільки документальних, забавляльних відео, використання сучасних технологій, соціальних технологій, бачите, тільки соціальних сеток і соціальних каналів я використовую. Це все я сам один веду і все там роблю. Окрім того, за всі роки, там, з 2014 року, я вже поудільничав у створенні першої вистави традиційного бортництва, у нас в Білорусі таких не було. І перший форум бортників у 2018 році, ми такий робили проєкт. Ну и, конечно, я активно удельничаю неформальной эдукационной активности. Это проведение разных лекций, не лекций, там приезжают гости, гостям рассказать, показать, гостей отправить у пчелы, нехай их там заедут. Одним словом, все, что будет потребно. Ось наши, не только я один этой книги зробив, это целая команда, и знову же бортники. Головне бортники, вони поудельничали. Нехай успішно ми їх використовували як людей, які транслюють в эту саму культурний контекст, традицію. І по сутності транслюють самобортництво для будущих поколінь. Реконструкція. Ну, мені приходилося все з нуля, і перша необхідна річ для бортника – це його прилади.
Гэта одна з самых моих першых прилад, самая галоўная. З гэтай прыладай, якая яшчэ вядома там 1000 год, ну, в сенсе не сама она, веревка это не 1000 год, это веревки там на 3 годы, як я ее плел. А сама прилада вядомая, бортник на неї залазить на древо, спускається з дерева і увогуле використовує її як свою п'яту ногу, чи ще третю руку, я не ведаю, як тут правильно сказати. Є ще таку приладу, яка йому дозволяє займатися пчолами. Я першню я плел сам, сплел собі і використовую до этого часу. Ну і, звісно, не може бути бортництво без прилад. Як треба соскури лося? Соскури лося. Лося не дають. Покуль не даюсь. Ну, это мы особо можем обміркувати. Я використовував пеньку. З пеньки так само робили, і лика я ще не використовував, так само не дійшов. Конечно, железные прилады. Сам я не коваль, але есть у нас супольність ковальов по традиційній технології. На різних, я не ведаю, як тут музейні експонати беруться за еталон, і знову ж ті прилади, які використовують бортники сьогодні, і знову ж за еталон беруться, і от створяються собі прилади. Це все така невеликая деятельность часто. Ну, экспедиции, конечно. В 2014 году мы зладили первую, ну, можно сказать, сучасную экспедицию у супольных бортников, где нарешті за пошли там 30 років до этого не было экспедиций комплексных, где мы вивчали менавіта весь цикл бортних прац и удела бортников. Но не только активность бортников. Это так само той самый контекст культурный, это урочище, это разумение и усприймання пчелы бортниками у сучасних умовах. І це все ми записували, фіксували для того, щоб це заховати і транслювати знову ж у будущее. Бо люди заходять, старі бортники заходять, застається просто їх пам'ять, і ми цю пам'ять сьогодні ми вже транслюємо, щоб діти, внуки, правнуки могли її поглядіти. Знову ж сучасні технології нам допомогли. Зробили фільм, 11-серійний фільм про бортника Уборського Полісся, це ядро бортництва, где каждый бортник, ну не каждый, а тех, кого мы записали, кого мы отобрали, мы дали им слово, и они сами рассказали про свой промысел, и они сами рассказали все, что они ведают. Ну и, конечно, некоторые такие экспедиции робив больше авантурные, знову ж пошук дуба Мінтуса, вядомого з літератури, але невядомого у сенсі після 80-х годів ніхто його більше не бачив. Ось я 4 роки шукав, знайшов, да, ну, радості було там повні штани, і ледь вийшов з того лісу. Ну и, конечно, доследование. Доследование, покуль оно носит больше такой популяризаторский мотив, бо ну, там вот есть целый записан 100 хвилин про воск и свечи, то есть, что уже Дмитрий рассказывал про воск самый каштовный, то есть самое, если я навіть розлічував, скільки треба було борті і колод в Білорусі, щоб той об'єм, який гандлювався там 500 років тому, щоб його можна було забезпечити. Ось, тому хто захоче, той знайде і послухає цю всю довгу історію, наскільки воск був навіть більш дорожейший і цінніший, ніж той же самий мед. А мед у знешніх гандлі навіть був не тільки сам мед, але і питний мед. Питний мед – це те, що робили з самого меду. Ось. І, звісно, я збираю, до цього часу збираю фотоздимки різних годів, різних архівів. Є люди, які робили фотоздимки, ну, навіть по бортництву. Это все я роблю такую великую медийную библиотеку. На сьогодні вона ще не, ну, як не створена сам інструмент, але я ще її не мав в відкритому доступі. Ну, я думаю, через кілька років це все буде зроблено. Це ось я на древі, бачите, ділбу як дятел. Що ділбу не зрозуміло, да, ну, для бортників зрозуміло, да, ділбу ціле дупло, як туди пчоли заселилися. Ну, коли казати контекст, ви ж не бачите верховини этого і низа, да, этой сосны. Так ось вище на 2 метри пчоли заселилися у дупло, яке там було. На мене не заселилися, а у дупло, яке вище, заселилися. Ну, правда, там і шершні вже жили, і пчоли жили, і вже хто тільки там не жив. Ось, таке буває. Ось наоборот, бачите, ось такий дуб. Это натуральне дупло, это я вже не робив. Это сама природа зробила, я тільки почистив. І ось і в цьому дубі, вони сюди не залезли, вони трошки ниже заселилися і полезли вже вверх. Ну и думаю, кто уже удельничал у братской свечи в Абраді, то вже зрозуміло, тут же ось це вертання у бытування свячених обрядів у Сходнього Полісся, не тільки у Сходнього Полісся, і братська свіча. Після уділу, першого уділу в Дудутках я повез у Гомель це робити. І робив у Гомелі вже. І обряд свіча, який відомий на Гомельському Поліссі в основному, це так само, така діяльність, яка зв'язана з самим промислом. Бо промисел не тільки
некий контакт, стосунок з самой пчелой. Промысел – это все, что тычется громадских относин, природних відносин до природи і відносин до продуктів, які виробляє сама пчела. Ну і до самої пчели, звісно. Ось, ну, бачите мою господарку, вона зараз не зовсім велика, наборники некоторые будут смеяться, что у тебя там 10 колодок в лесе. Ну, для меня это только початок моей справи. І я зараз уже тут, як уже, ну, правда, тут уже неправда, и полишуки не кажут правды, тут 10 плюс, тут может быть и 50, я вам не скажу конкретно. Ну, нехай будет так. Вот. В минулому году я отримав такой сертификат міжнародний. Но він більше за все дотичиться менавіта технологій або підходів до, ну, навіть не керування стосунків чоловіка або чоловічої діяльності з дикою природою. Хоча Energy Globe Award зовсім не відноситься до. Але ж еволюція тут тичиться менавіта не самого пчелярства як агульної або гуляючої теми, а менавіта як самого бортництва або підходу чоловіка до пчели, яка живе в диких умовах. І у нас тому і скончається все бортництво, по сутності, пасічне бортництво, так назовем його, коли колоду при різних обставинах, економічних, соціальних притягнули вже на свою сетівку. Ну і, звісно, бортництво, ось воно головні елементи, з якими бортник кожен день, ну, контактує або займається. Але ж тут саме головне розуміти, що є контекст. Наприклад, коли ми кажемо про пчелу, то науковці кажуть, що це генетичний ресурс. Нехто інший скаже, ну, пчеляр скаже, що це мої там працівниці, які здобувають мед і воск. А бортники сьогодні кажуть, що це там мої сябровки, мої жонки, мої сестри, мої дочки. В сенсі, що вони відносяться як до частки своєї сім'ї. Своїм наставникам, якому, ну, трохи більше, ніж мені, на году 10. Мы приехали колоду глядеть, я приехали колоду глядеть, там шел, она уже амаль что падает, эта колода с древа. И вот он залазит, и они начинают его жалить, и он, конечно, спочатку сварится на них. Ну что же вы жалите? И вот начинает их, а потом как, ай, вы мои любимые, там, вы мои дороженьки, да уже ладно, вы успокойтесь. И он с ними говорит, как со своими семейниками, семейными людьми. В сенсе, что для них, для бортников, для нас, это живая истота непростая, это такая сакральная истота, з якою ми контактуємо, при тому, що у прямому сенсі, і вона часто нашої сім'ї. Звісно, лясное бортництво або бортництво невідомо в Білорусі, ну так, є і представники відомої і славної професії, як бортник, ось, але коли приїхати до самих бортників і сказати, ви бортництвом займаєтеся, вони скажуть, я бортництвом не займаюся, я займаюся, гляжу пчел, я пчелами займаюся, я навіть пчеляр, або пчеловод, може бути різні термины, але все равно это относится до самого бортництва. Ну и, конечно, бортництво ведомо не только из литературных криниц, оно ведомо и не только из криниц по праву, оно ведомо, ну, навіть по праву, оно ведомо уже з 10-го століття, в «Русской правді» вже є самые різні, цікаві узгадування про само бортництво. Именно это як професію більше. Бортника і бортництва як вид діяльності. Ну і, конечно, бортництво – це різні звичаї, обряди, які сьогодні ще існують. Звісно, це люди, які, ну, мені завжди кажуть, що ти бортництвом займаєшся, там пчоли жалять собі, я тільки мазохіст, я любитель, мене жалять, мені больно. На самой справі це не так, ти по-іншому займаєшся. Якщо ти трапляєш у інший світ, ти займаєшся цим промислом не тому, що там нечто, а внутрі нечто щелкає, і ти починаєш цим займатися. Ось воно бортництво. Мапа країни наші по районах. Больше темная это районы, где сустракаються вёски, а в вёсках живуть ті самі бортники, які займаються або зовсім недавно займаються. Більш світлі кольори, это я їх називаю сліди бортництва за останні 100 років. Сліди бортництва за останні 100 років. До останнього часу, до 23-го року, в Витебській області не було нічого зовсім, не існувало ніяких слідів. Ну от нарешті знайшлися 3 райони, 4 райони, радості невеликі. Ну і, звісно, бортництво, це люди. Ось я вам даю сучасных людей, да, некоторые, на жаль, уже померли, потому что дедам этим бортникам, некоторым было по 90 год, они были бортниками. Это самые разные люди, разные представники разных профессий, разных населенных пунктов и районов. Ось, яны займаються, і кожен по-своєму займається бортництвом, кожен по-своєму це розуміє, що це бортництво. Ось, це все, це люди. Ну і ось само бортництво. Бачите, таке є, я не веду, як тут назвати.
температурная мапа, да, ядро бортніцтва. У нас є ядро бортніцтва. Дякуючи гэтым людям, які живуть у гэтых мясцовасцях, в гэтых вёсках, нас захавалася бортніцтва. Калі люди кинули бы гэту справу, гэты промысел, мы бы нічога не мелі. Тому що всі астатнія кропки, там 1-2 прадстаўніка, гэта такія спарадычныя або такія часткова захаваныя часткі бортніцтва. Але ж ядро, якое дазваляе нам сёння і, па-першае, мець гэты цудоўны або высакародны такі промысел у жывым выглядзе, жывая традыцыя, і, па сутнасці, трансляваць яго. Вось, бачыце, гэта колькасць бортнікаў. Ну, я тут казаў бы бортнікаў і сямей бортнікаў, бо, напрыклад, можа быць так, што ў сям'і, акрамя бацькі займаецца, яшчэ сын займаецца, і гэта адзін бортнік, па сутнасці, адна сям'я. Гэтая колькасць, ну, па паследніх падліках, она ўжо бліжэй да 300 ўсё ж такі, менавіта сямей бортнікаў. Да, калі мы глядзім на ўзрост, сярэдні ўзрост, нам здаецца, што ўсё, бортніцтва гэта старыя людзі, якія займаюцца. На самой справе гэта не так, бо у сям'і ад деда да бацькі і сына все бортнікі, і там у сярэдні ўзрост і атрымліваецца, што деду 80 гадоў, адне займаецца ягоны сын і ўнук займаецца. Таму і сярэдні ўзрост такі. Ну і, конечно, калі вы приедете ў бортныя вёскі, то вы спытаеце Николая, Василя, Владимира, Александра, Ивана, Михаила, то вы потрапіце на бортніках, хутчэй за ўсё, бо найбольшая частка гэтых імёнаў належыць бортнікам, скажем так. Контекст, ізноў жа. Я казаў, што бортніцтва гэта не толькі здабыча там мёда, гэта ўсё ж такі адносіны да прыроднай прасторы, гэта ізноў жа бортніцтва, ну, якби оно не існуе па-за нейкім лесам або нейкімі прыроднымі такімі звычайнымі фармацыямі для дзікай прыроды. Маецца на ўвазе лугі, балоты, дубровы, бары і іншыя. У сэнсе, што, да, можна паставіць калоду ў сябе ў двары, але гэта ўсё ж такі будзе ўжо не тое бортніцтва, як мы яго разумеем. Да, пра мёды, пра саміх пчол уже казаў Дмітрый, што 500 гадоў таму налічвалася 1 000 000 раёў, да? Сёння у нас 200 000, не то невядома, 200 000, ці нават менш. Ось, і сёння у нас па такіх ізноў жа, гэта падлікі заселеных калод борці, гэта падлікі, ну, яны больш такія зрэз на 20-й год, 1800 заселеных калод борці. Колькі іх яшчэ в колькасці яшчэ больш. В Украіне, напрыклад, гэта лічба каля 1100. Гэта ізноў жа, это тое ж самае Палесе, проста што ад мяжы больш паўднёвая. Ну і зноў жа, бортніцтва гэта традыцыйная медыцына. Выкарыстоўваеце мёд, воск і іншыя прадукты пчалярства, якія могуць здабыць. Это традыцыйная кухня, мёд таксама ўжываўся і ў абрадавай ежы, у стравах, і ў звычайным жыцці, выкарыстоўваўся для прадуктаў. Гэта нематэрыяльная культура, і зноў жа, тое ж самае, светаўспрыманне, звычаёвае права, адносіны да пчалы і іншыя там абрады, звычаі, традыцыі. Матэрыяльная культура, прылады працы, рамёствы і самыя розныя экспанаты музею нават. І асяроддзе, гэта наваколле і супольніцтва. Ну і, конечно, у бортніка є свой календар. Это таксама нематэрыяльная спадчына па сутнасці. І гэты календар залежыць не ад даты нейкай канкрэтнай, хаця і ёсць і ў гэтым сэнсе ёсць як тут сувязь з датамі. Але больш за ўсё ён залежыць ад прыродных працэсаў, якія адбываюцца з пчоламі. Калі яны пачынаюць вылетаць, ну, значыцца пачатак спраў бортніка. Ось, калі цёплая весна, раней вылетелі, значыцца раней пачынае працаваць бортнік. Калі халадней, значит, пазней вылетелі. І зноў жа восень, якая восень? Калі восень доўгая, цёплая, то як бы і праца бортніка сканчаецца больш у позні перыяд. Ось. Ну што, весной бортнік, бачыце, які бортнік, да, вот у яго ёсць эмблема, і ён леснік. Ось. Ён творыць і глядзіць пчол. У сэнсе ён прываблівае пчол, калі калоды пустыя, дзе няма пчол. Летом, час цішыні, бортнік праязджае свае калоды борці глядзіць, каб там не было нейкіх шкоднікаў, не пачалі сваю шкодную справу. І ўвогуле пчол асабліва там, ну, можна паглядзець, падглядаць іх, але лезці да іх, там не паспрабаваць мёду, ніхто не займаецца. Восень. Час, калі ізноў жа бортнік глядзіць пчол менавіта. Ён іх рыхтуе да зімы, а каб падрыхтаваць іх да зімы, трэба падрэзаць суш, падрэзаць мёду, калі можна. І зноў жа, кожнага бортніка свае падыходы, адзін меряе адным спосабам, другі меряе другім спосабам, колькі можна забраць мёду, ці можна забраць мёду. Гэта все адбываецца восень. Ну і зімой зноў жа час цішыні, але ўсё роўна бортнік не можа без пчол сваіх, ён пад'язджае
і глядзіць на іх. Ну і все, ми сканчаем бортніцтвом сьогодні. Да, отак виглядає бортніцтво сьогодні. Основні прилади, які ми по своїй технології їм вже шмат гадоў, але ось вони сучасні, по суті. Да, ось так виглядають борці і то, що внутрі борці. Так виглядають бортники, які лазять на гэтым дрэве. Я буду просто про... Гэта основные прилады, зноў жа. То есть, чорная на темное, это зроблена со скуры лося. Жень, так званая, это прилада для подъему сябе на дрэва, спуску з дрэва. Бортныя знаки, які ставяцца на гэтых приладах. Технології, як рабіць голову у колодзе. Ну, як бортники лазять. Куди там тільки лазять, куди завгодно лазять і що там тільки не робить. Ось. Як яны глядзяць пчол. Ну і зноў жа, як это ўсё зрабіць і як це все павесіць. Тут моя, бачите, моя майстэрня якая. Ось, ну зараз она уже скончилась, уже там уже попрацавали. І зноў жа, продукты пчелярства. Так, все, это у меня апошнее. Вот, все. Это выглядит так, что Финальное что-то есть на все. Спасибо, хвилиночку. А тут Только хліб, Так, пожалуйста, хвилиночку. всі у нас все своє. Шановні сябри, у Івана була вельми добра така пропанова, і зараз я вже, порозмовляючи з Юрієм, є така цікава пропанова. У лютым, кожен год, у Дудутках, під керівництвом і духовним наставництвом отца Діонісія, настоятеля Самохваловської церкви Святого Духа у Дудутках, ми ладимо таку цікаву імпрезу, вже 9 років, це буде 10-й, як братська свічка. Це хлібчаляр, бере некий там кавалочок свого Господа, крестик, кря кілограму, приїжджає. І ми разом, от Владимир Владимирович, скільки років був? Усі. Усі. І ми разом лепимо велізарну свічку. І вона може бути 16, 17, 18, 20 кілограмів. В этом годе 28. 28, да. Я говорю, ну, смотри, что было, мы ее катаем, и она остывает. Это такая пригожая речь. Это ваши детки могут приехать, бо лепше, чтобы детки не лепить никто. Вот им годе китайцы лепили. И была такая цікава речь, они сгубили телефон, и мы сказали, что его свечку улепили, и все нормально. И так пошли. Ну, вы, значит, и отдали потом, конечно, китайский телефон. А я справа, ну так было, я же ничего не думал.